Арештовано та передано агентству з розшуку та менеджменту активів понад 1,5 мільйона гривень. Про це повідомляє прес-служба Чернівецької обласної прокуратури. Ці кошти вилучили у міжрегіонального наркоугрупування. За інформацією слідства, наркотрафік організував в'язень із Волині. До злочинної діяльності залучив, зокрема, жителів Івано-Франківщини, Херсонщини та Чернівецької області. Діяльність наркоділків викрили та припинили у вересні. Нині вони під вартою. Під час обшуків у місцях проживання та транспортних засобах фігурантів виявили і вилучили понад 4 кілограмів амфетаміну, понад 500 наркотичних таблеток і гроші. Їх з ініціативи прокуратури передано в управління АРМА.